Ситуація на 6-му військовому арсеналі. Останні новини з місця події. Справжній полковник ГРУ. Встановлено особу другого туриста із Солсбері. Приречені пацієнти. Люди з рідкісними хворобами пікетували Мінфін. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новин я, Олександр Васильченко. Добрий день. Причиною вибухів складів поблизу Ічні на Чернігівщині може бути диверсія. Про це повідомили в Міноборони. Кажуть, СБУ наразі проводить розслідування, а чергові арсеналу підтвердили, що вночі пролунали 4 вибухи одночасно. Військова прокуратура порушила справу за статтею «Службове недбальство», але слідчі розглядають кілька версій. У районі військової частини триває евакуація, повітряний простір та дороги перекриті. На місці працює оперативний штаб. Хронологія подій. Далі в сюжеті. Про пожежу на військових складах біля Ічні вночі стали повідомляти місцеві жителі у соцмережах. Люди були налякані, писали, що від вибухових хвиль відпадають зі стін кахлі. Згодом Генштаб ЗСУ сповістив, що рвонули на технічній території 6-го арсеналу. Вогонь охопив 5 сховищ. На даний час здійснюються заходи щодо локалізації та гасіння пожежі. Інтенсивність вибухів значно зменшилась, що дозволило проведення розвідку осередків пожежі за допомогою танку. На місце події одразу виїхали начальник Генштабу, прем'єр-міністр, заступник міністра внутрішніх справ та голова ДСНС. Президент скликав нараду силовиків і доручив уряду надати всю необхідну допомогу людям. По команді керівництва був піднятий весь особовий склад Ічнянського відділу поліції. Також найближче до Ічнянського району відділи та відділення поліції також. Весь особовий склад направлений до Ічнянського району. На даний час виставлені пости, проводиться евакуація. Керівництво знаходиться на місці там. Жителів району з 30 навколишніх населених пунктів евакуйовують до Іржавця, Парафіївки та Івангорода. За даними силовиків, поранених, травмованих і загиблих серед армійців та цивільного населення немає. В радіусі 30 кілометрів військові закрили повітряний простір, рух залізницею та автошляхами тимчасово припинений. Метою встановлення причин та наслідків надзвичайної події на місце прибули також слідча оперативна група Служби безпеки України, керівництво служби та група прокурорів військової прокуратури. Перевіряється кілька версій події Служби безпеки України, зокрема версія про можливе вчинення диверсії. Опитування чатових на постах, вони підтверджують факт вибухів, тобто підриву, в 4 місцях арсеналу. Військовий склад Міноборони поблизу Ічні – один з найбільших в Україні. Розташований він на площі у 400 гектарів. Там зберігаються боєприпаси, міни, артилерійські снаряди, вибухівка. Частина з них давні і підлягають утилізації. За даними місцевих ЗМІ, деякі зберігалися просто небо на відкритих платформах. Безпосередньо поблизу арсеналу 19 населених пунктів. Вони можуть потрапити у зону ураження під час вибухів. Там живе близько 20 тисяч людей. Торік у жовтні військова прокуратура повідомляла, що на складі виявили низку порушень. З метою нарощування спроможності щодо охорони даного арсеналу, охорона, яка там була в ОХОР, була посилена, введений до штату батальйон охорони та оборони, який здійснював також охорону даного арсеналу. Вибухи на складах в Ічні – це не перший випадок надзвичайних подій на арсеналах ЗСУ. Торік у вересні сталася пожежа на військовій базі в Калинівці на Вінниччині. Тоді постраждали 2 людини. На півроку раніше, у березні, здетонували снаряди в сховищі у Балаклії на Харківщині. Поранень зазнали 5 людей, загинуло 2 жінки. Були пошкоджені понад 300 будинків. На Запоріжжі арсенал в Новобогданівці горів тричі. У 2004-му внаслідок займання рвонуло майже 90 тисяч боєприпасів, зокрема для системи «Град», «Смерч» та «Ураган». Тоді потерпілих не було. А у 2005-му через вибух у поранені були 5 людей. Ще одна потужна пожежа сталася на Харківщині у 2008 році. Там загорівся арсенал у місті Лозова. Детонація снарядів тривала понад 15 днів. Усіх жителів у радіусі 3 кілометрів евакуйовували. Ольга Коростельова, Ольга Теребинська, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». Наш кореспондент Богдан Вербицький зараз перебуває на місці події у Чернігівській області. Від нього дізнаємось останні новини. Богдане, вітаю. Яка ситуація на 6-му арсеналі, що відомо на цю хвилину?
Олександр, вітаю. Ну, можна сказати, що ситуація на складі боєприпасів неподалік Ічні залишається напруженою. Щоправда, інтенсивність вибухів от трохи зменшилась. Голова ДСНС Микола Чечоткін повідомив, що з небезпечної зони вже евакуювали більше 12 тисяч жителів. Окрім того, ситуація повністю контролюється як місцевою владою, так і державними діячами. Зокрема, на місце прибув прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він пообіцяв, що Кабмін виділить гроші для того, щоб поремонтувати будинки постраждалим. Окрім того, пожежники зараз намагаються локалізувати займання на арсеналі. Для цього підготували рятувальні гелікоптери, літаки, також медичні засоби. Ситуацію контролює повністю пожежна служба також частини. Тому ми далі продовжуємо слідкувати за ситуацією. І як тільки буде щось нове, обов'язково повідомимо. Олександре? Дякую, Богдане. На зв'язку зі студією був Богдан Вербицький. Він перебуває на Чернігівщині. Там сьогодні вночі трапилися вибухи на 6-му військовому арсеналі неподалік міста Ічня. Ми стежимо за розвитком подій. Найсвіжіші новини у випуску о 17:40. І до подій на Сході. Попередньої доби троє українських військових поранені внаслідок ворожих атак. Російські окупанти 36 разів обстріляли позицію об'єднаних сил на Донбасі. З потужних мінометів били по околицях Кримського та Луганського. Із зенітної установки накрили вогнем оборонців Широкиного. А з БМП бойовики атакували армійців неподалік Троїцького і Водяного. Українські військові вели вогонь у відповідь. За даними розвідки, 5 бойовиків знищено. Неспокійно і поблизу Авдіївки, звідки репортаж Ігоря Левенка. 2-3 пулемета їхніх працює постійно, гранатометчики працюють, АГС працюють, снайпера під шум працюють. Авдіївська промзона – місце, де нетривалі періоди затища бувають лише в день, коли працюють ворожі снайпери. Отработали тільки. Почав виходити, мені пробили 3 отлива. Це снайпер, тяжелим, крупним, 12,7, 14,5. Армійці розповідають, до ворога прибуло чергове, аж занадто завзяте поповнення. Бійцям доволі часто доводиться вгамовувати супротивника, бо ж починає гатити з усіх калібрів. Опять же, вони хочуть по ходу нас то ли обстріляти, то ли посмотреть, опять же, чим і як ми ведемо бой, яка у нас манера ведення вогню. Окупанти дуже часто використовують станкові автоматичні гранатомети. Вони стріляють чергами, невеличкі гранати летять купчасто, накривають певну територію, нерідко розриваються в окопах. Розльот осколків і осколочні ранення, вони самі якби такі коварні. І поражаємость, ну, тобто він накриває площаддю і, в принципі, якщо десь, наприклад, переміщається там лично состав по траншеям і там десь так, ну, то може якби зацепити, скажімо так. Поранених бійців з передової вивозять військові медики. Від швидкості залежить життя солдата. Неподалік від Авдіївської промки ми бачимо ось таку картину. Валерій Білий – водій військової карети швидкої. Чоловіка часто можна побачити на гироборті. Так називається це диво техніки. Працює від акумулятора. Один мерседес обиделся на мене, що я його обогнав. Когда он потихоньку ехал, он обогнал меня и подрезал. И спрашивает, что это за фигня. Ну, я сказал, что это обыкновенный чистый, экологически чистый транспорт. Цей транспорт Валерію подарував син. Тепер він допомагає йому по службі. Може рухатися зі швидкістю 20 км на годину. Акумулятора вистачає на 30 км. А ще за тривогою на цих колесах Валерій швидко дістається до гаража, де стоїть його машина. Це коли кожна додаткова секунда може врятувати чиєсь життя. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. На Донеччині нацгвардійці запобігли диверсії. У селі Новоселівка 2 у підвалі одного з будинків вони знайшли вибуховий пристрій. Зловмисники приєднали його до вимикача світла, щоб той, хто його торкнеться, підірвався на фугасі. Вибухівку знешкодили, диверсантів розшукує поліція. Понад 3,5 тисячі одиниць озброєння та військової техніки отримали Збройні сили України цього року від «Укроборонпрому». Більшість устаткування нове і модернізоване. Це бронетанкова морська авіаційна техніка, ракетно-артилерійське озброєння, новітні піхотні вогнемети, системи ПВО, радіоелектронної боротьби та зв'язку. Ці зразки представлять на міжнародній виставці «Зброя та безпека», яка відкривається сьогодні у Києві.
Військово-повітряні навчання «Чисте небо-2018» за участю країн НАТО напередодні стартували в Україні. Спільні авіамісії наші та іноземні вояки відпрацьовуватимуть на полігонах Вінниччини та Хмельниччини протягом 12 днів. Які літаки заполонили українське небо, бачила Юлія Касян. Бойові літаки базуються в Старокостянтинові, а в Гавришівці під Вінницею розмістили транспортну авіацію. Загалом у навчанні візьмуть участь 40 повітряних суден, десятки зенітних ракетних комплексів, майже 7 сотень військовослужбовців з України та 8 країн НАТО. Найбільша делегація від Сполучених Штатів. З Каліфорнії приїхали близько півсотні військових. Літатиме українським небом і американське транспортне судно Сі-130 «Супер Геркулес». Будемо проводити десантний спуск і літання на малих висотах. Мені дуже подобаються українські літаки та можливість політати з українцями. Свою майстерність відпрацьовуватимуть не лише льотні екіпажі, а й наземні фахівці. Інженери-технологи, пошуково-рятувальні команди, аеромедики та навіть спеціалісти з кіберзахисту. Ми тут не для того, аби навчити українців, а для того, щоб співпрацювати з ними. Ми можемо навчитися в Україні таких унікальних явищ, з якими ніколи не стикалися. Наприклад, кіберкінетична атака. В Україні їх фіксують чи не щодня. Ми відповідатимемо переважно за пошук і порятунок окремих осіб. З нашого досвіду, якщо військові знають, що порятунок обов'язково прийде і їх знайдуть, то вони охоче воюватимуть, адже будуть певні, у них є надійний захист. Повітряну міць України представлять 5 підрозділів тактичної авіації та близько 20 літаків різних типів, а ще гвинтокрили та безпілотники. Протистояти Росії ми можемо тільки разом з іншими країнами. А для того, щоб ми більше розуміли одне одного, знали їх процедури, як вони виконують свої завдання, вони подивляться, як ми виконуємо, вони будуть в нас навчатися, ми будемо в них навчатися. Вишкіл триватиме до 19 жовтня. Бойового озброєння під час тренувань не застосовуватимуть. Юлія Касян, Даніель Косаковський. Новини, телеканал «Інтер». В українського політв'язня Олега Сінцова проблеми зі здоров'ям. Хворі печінка, серце, нирки та шлунок. Про це заявив адвокат ув'язаного Дмитро Дінзе. За його словами, наразі невідомо, чи зможе бранець успішно вийти з голодування. Це з'ясують за кілька тижнів після діагностики, зазначив захисник. Нагадаю, Олег Сінцов голодував у російській тюрмі 145 днів і втратив близько 20 кілограмів. ФСБ затримали українського режисера у Криму навесні 2014 року. Його засудили до 20 років ув'язнення за сфабрикованим обвинуваченням в організації терактів. Особу другого підозрюваного в отруєнні Скрипалів встановили журналісти «Белінгкет» та «Інсайдер». Олександр Петров насправді виявився Олександром Мішкіним, військовим лікарем і полковником ГРУ. За інформацією журналістів, документи на прізвище Петрова Мішкін отримав у 2010-му. Тому у відповіді багато подорожував за завданням управління. Зокрема, неодноразово відвідував Україну та самопроголошене Придністров'я. Раніше стало відомо, що напарника Петрова, який називав себе Русланом Бошировим, насправді звати Анатолій Чепіга. Він полковник ГРУ і нагороджений званням Героя Росії. За даними розслідувачів, саме він допомагав Януковичу втікати з України у 2014-му. Російська розвідка провела серію кібернападів проти Латвії. Про це заявляє Бюро захисту Конституції країни. Атаки переважно були спрямовані проти державних органів, зокрема в оборонному секторі. Також під приціл хакерів потрапили приватні підприємства та медіа. Їм надсилали електронні листи з програмою «Шпигуном». Вірус проникав у інформаційні системи і дозволяв зловмисникам безперешкодно завантажувати дані, передусім листування та документи. На околицях Миколаєва просто на звалищі знайшли службову документацію військової прокуратури. Папери випадково виявили місцеві жителі. Вони повідомили про це військових та журналістів. Та щойно тему почали обговорювати в ЗМІ, як на полігоні несподівано трапилася пожежа. Хто і чому знищив докази, з'ясовували наші кореспонденти. Цегла, арматура, сантехніка та документи. Колись тут був піщаний кар'єр, та ось уже 5 років стихійне звалище. Мешканці приватного сектора Миколаєва борються з несанкціонованим скиданням відходів. Кілька днів тому Руслан помітив машину з військовими номерами, яка вивантажувала будівельне сміття. Сусід прийшов, говорить, там куча ламп дневного світла. Вони ж содержать ртуть, сульфіт ртуті.
которая загрязняет сильно окружающую среду, их нужно утилизировать. Есть фирма в городе, которая занимается этим. Вот. И я говорю, ну поехали, говорю, соберем эти лампы, да я их хоть отвезу на утилізацію. Ну, заплачу вже із своїх. Збираючи лампи, чоловік виявив і службову документацію Миколаївського гарнізону військової прокуратури Південного регіону. Папери розібрали, сфотографували і повернули на місце. Про факт несанкціонованого викидання сміття повідомили у поліцію. Документи лежав пакет вот прямо вот здесь, зав'язаний. Хозяйственний пакет поліетиленовий з якогось супермаркету. Я его даже не разрывал, я просто вытащил сверху эти документы, они, ну, там можно было вытащить. Посмотрел эту внизу подпись «Военная прокуратура», понял сразу, что такие документы нужно не сжигать, то есть не выбрасывать, а как-то утилизировать. За дивним збігом обставин, саме того дня, коли фото з документами опублікували місцеві ЗМІ, звалище загорілося. У військовій прокуратурі підтвердили, документація справді належить їм. Будь-якої втрати службової документації немає, будь-якої проблематики немає. Це чернетки минулих років. Тільки от чому документи опинилися з будівельним сміттям на несанкціонованому звалищі, хто їх туди відвіз і чому вони згоріли, у військовій прокуратурі пояснити так і не змогли. Це вже не перший такий випадок у Миколаєві. Майже півроку тому у сусідньому мікрорайоні люди знайшли папери з персональними даними службовців місцевої військової частини. Катерина Сирокова, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаїв. Люди з рідкісними захворюваннями зранку вийшли під стіни Мінфіну. Вимагали збільшити фінансування на життєво важливі ліки для них наступного року. Це пацієнти, які потребують пожиттєвого лікування дорогими препаратами. За законом їх має купувати держава. Втім, сьогодні обсяг недофінансування складає майже 1,5 мільярда гривень. Через брак коштів деякі хворі уже кілька місяців залишаються без ліків. В Україні тільки за офіційними даними таких людей майже 300 тисяч. Якщо грошей не виділять, ці недужі будуть фактично приречені на смерть. Ми не можемо їх вилікувати, вони не мають ремісії, вони мають отримувати лікування пожиттєво. Ми вимагаємо від Мінфіну передивитися бюджет на 2019 рік, для того, щоб було збільшення фінансування для пацієнтів, хворих на рідкісні орфанні захворювання в Україні. Свої вимоги хворі українці виклали в офіційному листі до Міністерства фінансів. До учасників акції вийшов заступник міністра і запросив до обговорення. Що вирішили, дивіться сьогодні о 17:40. В Одесі триває розслідування резонансної справи про напад на активіста Олега Михайлика. Апеляційний суд напередодні вирішував, чи можна випустити з-під варти громадянина Грузії, підозрюваного у замаху на життя правозахисника. Про результати – далі матеріалі. За версією слідства, на Олега Михайлика вчинили замах троє грузинів. Один з них – Торніке Герасин. Того вечора, коли в активіста стріляли, мобільні телефони іноземців засвітилися приблизно в той же час в тому ж районі. У прокуратурі це називають одним з головних доказів їхньої причетності до нападу. Ми вважаємо, що нами встановлено рух автомобілю, на якому рухався Герасин, Торніке та його спільники. Вважаємо, що нами встановлено, де вони слідкували за Михайликом. Усі ці припущення адвокати вважають необґрунтованими. На період розслідування просять пом'якшити запобіжний захід Герасину. Мовляв, він інвалід першої групи, паралізований, обслуговувати себе не може, а отже утримувати його в СІЗО все одно, що піддавати тортурам. Для того, щоб сходити до туалету, йому необхідно поставити катетер. Для цього необхідні спеціалісти, які вміють це робити і яких в умовах слідчого ізолятора на сьогоднішній день немає. У суддів багато питань до слідчого. По-перше, який мотив замаху? Це поки що невідомо. По-друге, як Герасин міг брати участь у нападі, якщо навіть рукою поворухнути нездатний? На даний час ми не говоримо про те, що конкретно Турніке стріляв, але ми говоримо про те, що на даний час керував діями інших учасників кримінального правопорушення. Сам Торніке Герасин через перекладача заявляє, ні в чому не винен і скаржиться на умови утримання у СІЗО. Практично пытками мене там вбивають. Прошу учесть моє фізичне стан і відпустіть домой. Зрештою, суд залишає підозрюваного в СІЗО. У відповідь на це він та його близькі обсипають прокурора нецензурною лайкою. Що ж до інших підозрюваних – Лаші, Герасина і Манучара Варшанідзе, то їхні апеляції суд розгляне завтра. Нагадаю, напад на Олега Михайлика скоїли в ніч на 23 вересня. Невідомі вистрілили в активіста біля його будинку. Олег дістав поранення у плече та грудину. Куля дивом не зачепила серце. Зараз Михайлик проходить курс лікування вдома. Катерина Сирокова, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал «Інтер», Одеська область. We'll be right back.
На Флориду насувається потужний тропічний шторм Майкл. Він прямує від берегів Мексики та Куби до Мексиканської затоки. Швидкість вітру в урагані сягає 120 км за годину. Наразі він отримав першу категорію, однак очікується посилення до третьої. Можливі руйнування будівель та повені. У штаті оголосили надзвичайний стан. Влада привела американську нацгвардію в бойову готовність. Берегова охорона Марокко врятувала понад 600 мігрантів, які намагалися дістатися Іспанії. За два дні нарахували 31 човен з біженцями з Африки та Близького Сходу. Човни, на яких плили нелегали, були у поганому стані і майже одразу почали тонути. Іспанія залишається улюбленим пунктом призначення серед шукачів притулку. З початку року в Україну прибули понад 38 тисяч осіб. У Берліні з'явилися зелені бари. Їхні власники запевняють, у коктейлях жодного штучного компонента. Звідки взялася тенденція на екологічність у таких закладів? І чи це вигідно для власників? Далі в сюжеті. Хочеш вижити в барній індустрії? Перетворюй свій заклад на еко-френдлі. З такими словами до учасників міжнародного конкурсу барменів у Берліні звернувся бізнес-експерт Паоло Фігайреду. Довгий час бари мали репутацію закладів не надто чемних із клієнтами. Іноді люди навіть не знали, що саме наливають їм у склянку. Власники німецьких барів вирішили змінити цю думку і взялися використовувати лише екологічно чисті продукти. Сьогодні вся харчова промисловість прямує в цьому напрямку. Екологічно чистими стають не тільки бари, а й ресторани та кафе. Усі намагаються знайти кращі інгредієнти, щоб запропонувати відвідувачам здоровішу та кориснішу їжу. Екологічними стають не лише складники коктейлів, але й форма подачі. Жодних пластикових соломинок, склянок і різнокольорової мішури. Напої прикрашають натуральними фруктами, як-от апельсиновими скоринками. Із самого ж цитруса роблять сироп, щоб не марнувати продукт. Змінюється й інтер'єр. Бари дедалі частіше наповнюються зеленню, вазонами та мініатюрними садами. Барів зараз безліч, до якого б міста ви не завітали – Нью-Йорк, Лондон чи Берлін – усюди знайдуться десятки таких забігайлівок і сотні розгублених відвідувачів, які не знають, котрий із закладів обрати. Тож кожен власник прагне виділитися. Якщо ваш бар досі застряг у 80-х, ніхто туди не піде. Потрібно шукати щось нове, якусь родзинку. Новий тренд на екологічно чисту їжу приносить користь не тільки довкіллю та споживачам. Власники барів теж мають із цього зиск. Як підприємець я дивлюсь на ситуацію з іншого боку. Це чудовий спосіб заощадити кошти, не погіршуючи при цьому якість харчів. Нам не потрібно витрачатися на розробку нових концепцій чи технологій. Можна просто використовувати екологічно чисті продукти. Йоган переконаний, до успіху потрібно йти маленькими кроками. Поява зелених барів у Берліні може призвести до того, що невдовзі такі заклади з'являться чи не в кожній країні світу. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Єгиптян покарають за ігнорування виборів. Національна виборча комісія завершує складання списків громадян, які не взяли участь у голосуваннях на президентських перегонах у березні цьогоріч. Таких майже 35 мільйонів. Це більше половини загальної кількості внесених у списки виборців. З кожного планують стягнути штраф у розмірі 500 єгипетських фунтів. Це $28 США. Списки невдовзі передадуть у прокуратуру. Виправдати прогульників зможе лише поважна причина. Бундестаг подорожчав. Наступного року німецьким платникам податків він обійдеться у 974 мільйони євро. На 100 мільйонів більше, ніж торік. Майже половина суми – зарплата депутатів. Власне, збільшення витрат пов'язують із звільненням членів парламенту. В результаті реформи виборчого права після торішніх парламентських голосувань у Бундестазі нарахували понад 700 депутатів замість номінальних 598. Станцював як Мей. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер перед початком промови в Брюсселі зробив кілька танцювальних па. Чекав, доки закінчиться музика. Це нагадало вже знаменитий виступ британської прем'єрки Терези Мей, яка на з'їзді своєї партії підтанцьовувала під пісню Аби «Dancing Queen». Її рухи дехто порівнював з рухами робота. Представник Юнкера запевнив, це не була пародія, а сам глава Єврокомісії неабияк поважає британського прем'єра. Такі новини на цю годину. Про перші підсумки дня вже о 17:40 розповість моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь. До завтра. Гарного дня.